Поки випускники шкіл тільки готуються до ЗНУ, у майбутніх магістрів завершується вступ. Для подачі документів залишилося всього кілька днів до 5 червня. І цього року вперше подавати документи потрібно не особисто, а в режимі онлайн. Подання документів здійснюється в електронному варіанті, подаються скан-копії, завантажуються фотокартки. І приймальна комісія, опрацювавши дані документи, вже формує екзаменаційний листок, з яким абітурієнт з'являється на випробування. Зміни у вступній кампанії 2020 стосуються не тільки магістрів, а й першокурсників. Цього року вступ до вишів перенесли на місяць. Після здачі ЗНО з 1 серпня вступники зможуть реєструвати електронні кабінети і завантажувати туди необхідні документи. Потім з 13 серпня по 22 серпня вони можуть подавати заяви на вступ. І тільки в кінці місяця має бути зарахування на навчання. Спершу на бюджет, потім на контракт. 27 серпня має бути рекомендація на бюджет або на контракт, відповідно. До кінця місяця вони мають виконати вимоги зарахувань, до зарахування 31 серпня. Ну і фактично до 5 вересня потрібно зарахувати на бюджет, ну і вже в вересні буде зарахування на контракт. Стартує освітній рік теж дещо пізніше. Для першокурсників навчання розпочнеться не 1 вересня, а 15-го. Перенесення вступу та навчання, подача документів онлайн – основні зміни у цьогорічній вступній кампанії. Аби ознайомити майбутніх студентів зі всіма новинками, виші планують відеозустрічі. Будуть присутні представники університету, представники приймальної комісії, представники деканату, викладачі, і абітурієнти зможуть поспілкуватися, задати ті питання, які їх турбують. Хмельницький університет управління та права, до прикладу, спілкування у конференції Zoom проведе 5 червня. Аби дізнатися, коли це робитимуть інші виші, потрібно моніторити інформацію на їх офіційних сайтах та у соціальних мережах. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.